Міфологія на шовку. У Києві відкрилася виставка грузинської художниці Русудан Патвіашвілі. Її картинами захоплювались Джордж Буш і Маргарет Тетчер, бо вони і справді особливі. Усе полотно Русудан створює в один дотик, не відриваючи пензля від полотна. Тетяна Іванченко бачила результат. Під звуки класики кили грузинського вина у затишній галерейній атмосфері з'явилася Русудан. Через камеру важко передати витончені деталі, гру кольорової фарби із золотистим шовком. Сама художниця каже, що на її картинах цілий світ, який вона творить роками. Шовк мені дуже подобається, тому що дуже благородний матеріал. І дуже можна сидіти, углублятися і до безкінечності. Великі картини, які не чорно-білі, багатоцвітні, то вони іноді місяцями працюють. Ольга знімала фільм про школярку Русудан. Каже, мама ставила для неї стіл, на нього стілець. Дівчинка розмальовувала стіну. Це був перший творчий майданчик і перше полотно маленької художниці, яка сьогодні стала всесвітньо відомою. І одна з новел у нас була про Русіко. Тбилисську школярку. І от я вам хочу сказати, що стиль її, отак, як він їй був дан Богом чи якимось силами вищими, отак він лишився. Її перша персональна виставка пройшла у 6 років. Спочатку Русудан малювала олівцем, пізніше взялася за пензлик. Знавці мистецтва кажуть, жанр не новий, а символіка. Майстерність виконання захоплює навіть фахівців. Я думаю, что уникальность творчества Русико заключается в том, что она сумела совместить и глубокую идею, высокое мастерство. И отрабатывала это на протяжении 43 лет. Перші глядачі вже доторкнулися до таємниці, закодованої в малюнках, звивистих лініях і десятках образів, які виводить майстриня. Це красота необыкновенна і... Так передано тіло человеческое, краски яркі в першому залі, просто вони грають. Нет слов просто. Її виставки проходили у Парижі, Відні, Будапешті, Лондоні. Картини Русудан прикрашають президентський палац Грузії. Яскраві полотна з романтичними юнаками та ніжними панянками від сьогодні можуть побачити і українські поціновувачі мистецтва. Тетяна Іванченко, Сергій Ведмідь, новини телеканал Інтер.